Сьогодні, 28 серпня, на Сумщині у селі Червоне Білопільського району поховають українського воїна Станіслава Дьяконова, який загинув від кулі снайпера під Турецьком у День Незалежності. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова Білопільської міської ради Юрій Зарко. Станіслав Дьяконов народився у 1985 році в селі Червоне Білопільського району на Сумщині. До лав Збройних сил України приєднався у 2015-му. У загиблого залишилась мати і двоє братів.